В ефірі «Лайв-студія» для вас працює Ольга Голодова. Вітаю! З понеділка, 1 липня, Угорщина розпочала головування в Європейському Союзі. Зокрема, країна перебрала на себе організацію роботи ЄС на наступні півроку. Тему обговоримо з гостями студії. Андрій Бахметів, політолог, та Михайло Шабанов, політолог, завітали до нас. Дякую, що ви тут. Здравствуйте. Гаслом угорського головування стане видозмінений, але відомий вислів «Зробимо Європу великою знову». Так. Про це повідомило угорське головування в ЄС. Що це означає? Це означає повернення до якихось національних угорських трендів, які вони просувають вже довго. Це означає, що Угорщина копіює, особливо Орбан, щось від Дональда Трампа, намагаючись, можливо, посилати якийсь меседж до цього кандидату. Подобатися, і, крім того, це означає, власне кажучи, що нам треба бути на пересторозі. Тому що Угорщина, а ми розуміємо, що головування – це можливість впливу на різні рішення, може блокувати якесь фінансування щодо України, якісь програми, проекти, які будуть реалізовуватися. Хоча візит Орбана до Києва неочікуваний, знову ж таки, він також є дуже демонстративний. Я наголошую, що пан Орбан дуже хитрий політик, який буде лавіювати в цій ситуації, намагатися і не втратити, як то кажуть, своє обличчя перед своїми виборцями з одного боку, а з іншого боку намагатися грати в гру європейського політика. Хоча вже є звернення від представників Європарламенту, зокрема партії «Зелених», щодо того, що неприйнятно, щоб, власне кажучи, керівництво Угорщини нинішнє головувало, власне кажучи, в Європейській Раді. Тому що режим Орбана, ну давайте визнаємо з вами, що він не є цілком демократичним. Тобто він є гібридним таким, що порівнює різні, скажімо так, формати у цьому сенсі. Важливо розуміти, що Орбан, знову ж таки, не втрачає цього так званого проросійського сліду або зв'язку у цьому сенсі. І на це треба наголосити. І це такий дзвіночок, який насправді з одного боку він демонструє певну приналежність Угорщини з одного боку до європейського простору, тому що їде пан Орбан до Києва, а з іншого боку він не втрачає нагоди говорити, не тільки він, до речі, про меседжі якісь меморіальні щодо Закарпаття українського. Ось, тобто така ситуація балансу, яка Угорщина буде качати всі ці півроку, скоріш за все. Згадали, багато питань зачепили, і з останнього дійсно є інформація від The Guardian з посиланням на свої джерела, власні, що сьогодні, 2 липня, Орбан приїде побачитися, зустрітися з Володимиром Зеленським. На момент запису цього ефіру інформація не підтверджена офіційно в жодних джерелах, є тільки от ті власні джерела The Guardian. І є така інформація, що будуть обговорювати права угорської меншини на заході України. Чому цей візит саме зараз і яка мета? Ну, насправді, погоджуюсь з колегою, що сьогодні завдання Орбана стати знову там серед європейських колег, так, скажімо так, рукопожатим. Тому що ми бачили, що дійсно останній там рік, півтора, була проблема того, що деякі європейські політики, голови урядів відкрито його ігнорували, відмовлялися йому потискати руку. І я думаю, що це дійсно такий символічний візит спочатку до Києва і зустріч з Зеленським для того, щоб підняти і показати, що для Орбана важливий нам не питання комунікації, підтримки сьогодні Путіна і його якась там легалізація в очах європейських політиків, а саме питання національної меншини, і що це питання сьогодні Орбана, ну, воно для нього більш важливе, більш актуальне, ніж питання там підтримки Путіна, питання там російського газу, російської атомної енергетики і так далі. Тому думаю, що він буде таким образом намагатися себе легалізувати і відмити в очах інших європейських політиків, показуючи, що він до цього вів себе так досить дивно і не підтримував там допомогу Україні не тому, що він підтримує сьогодні Путіна і веде там майже таку саму пропутінську політику всередині країни. Це слово стосується питання ЗМІ, питання бізнесу і так далі. А в першу чергу він таким образом показує, що от ви будете підтримувати наші меншини, ви будете їх визнавати на території Закарпаття, і тоді Орбан готовий буде підтримати виділення всіх траншів до України.
Більш ніж ми бачили ще до цього, Орбан ніколи не заявляв про те, що він проти України відкрито, він ніколи не заявляв про те, що він не підтримує територіальну цілісність України або там підтримує збройну відкриту агресію проти України. Але, як значив колега, Орбан досить хитрий. І сьогодні в нього дійсно є багато питань до нього серед європейських політиків. Це питання в тому числі і корупції, це питання несвободи ЗМІ, це питання фальсифікації виборів, це питання взагалі того, що сьогодні Орбан на всі ключові посади, на загальнодержавному і на регіональному рівні розставив своїх людей. По факту є навіть цей синдром режиму Орбана, коли по факту в нього максимально корумпована держава, де повністю, не знаю, там можна прирівняти там з часи Януковича в Україні, коли дійсно назначалися люди не по професійних здібностях, а по просто його там певні там приналежність до нього, його там певні лояльності. Тому так, сьогодні він завітав до Києва для того, щоб, завітати для того, щоб, як сказав колега, показати, що перший крок його взагалі під час головування сьогодні в ЄС, це буде питання взагалі захисту національних меншин, захисту саме цього етнічного угорського. Але я не думаю, що це якимось чином змінить взагалі відношення і його авторитет серед європейських політиків. До нього вже ставляться негативно. Ми бачимо, що сьогодні вже, коли голосують за Володимира Траншів України, його просять або не заходити, аби вони проголосували, або просять його просто вийти, аби вони проголосували. І дійсно це поки виглядає дуже смішно. Тобто Угорщина, зокрема Орбан, буде використовувати ось це головування, нову владу, так, на майбутні півроку, як таку можливість бути вхожим, так, в різні кабінети, користатися цим. Так? До речі, останній час Орбан був в Києві саме за часів Януковича. Тобто це також треба підкреслити, 2012 рік, знову ж таки. І Орбан, дійсно, він буде наголошувати, і ми бачимо по не тільки позиції Орбана, але й тих політиків, представника Угорщини в Єврораді, скажімо так, по позиції міністрів, особливо міністра закордонного, що, власне, тягне за собою угорський уряд і угорська, скажімо так, нинішня політична еліта до загальноєвропейського меседжа. Тобто Орбан, він, в принципі, відноситься до таких традиційних, на мій погляд, євроскептиків. Тобто це також дуже такий важливий дзвіночок, тому що євроскептик, який фактично країна з євроскептичним нахилом, яке головує впродовж 6 місяців. Це недовгий час, і свого часу бажали переглянути цю каденцію, все ж збільшити, 28 країн, так і інше. Але це довгий, пролонгований, скажімо так, час, за який Угорщина може зробити певні кроки, які, можливо, нам не сподобаються, звісно. І тут треба зважити на те, що європейські колеги повинні, перш за все, тиснути на головуючу країну, якщо вона буде робити якісь важкі, скажімо так, для нас кроки або пролонгувати якісь рішення, які наразі вони будуть роздмухувати європейську безпеку. Цього, я сподіваюся, цього не буде у відкритому такому сенсі, бо Орбан розуміє, що на якій волосинці він знаходиться, висить з-поміж європейської спільноти, але все одно тут ця можливість вона зберігається. Тим більше Орбан – це популіст. Він хоче подобатись власному народу, він висуває меседжі, які ніколи не зможе, власне кажучи, виконати, але намагається це робити. Ну і крім того, абсолютно колега вірно зазначив, що його режим в деяких моментах дуже нагадує режим Януковича. Тобто заборони, поступове, скажімо так, насування корумпованого цього середовища, в призначеннях, в кадровій політиці, все це, власне кажучи, помітно. І Угорщина наразі вона виділяється з-поміж інших країн Європи. Ну, її можна, звісно, порівнювати, наприклад, Орбана та прем'єр-міністра Словаччини, але все одно різна ситуація, абсолютно. І тим більше, дивіться, зараз, особливо по загальноєвропейському фону, ми бачимо відродження цього, потужне відродження цього євроскептичного напрямку. Тобто, наприклад, праві у Франції, знову ж таки, також євроскептики. Тобто ця ситуація, вона дуже-дуже повинна нас насправді хвилювати. Тому що цей правий дискурс, він не завжди є проукраїнським. Так, звичайно, можна навести приклад Італії, де Джорджа Мелоні по факту прийшла до влади як правий політик. Вона є правим політиком.
але все одно виступає з українським меседжем, проукраїнським. Але ну, тут ситуація може бути вкрай різною. Країни-учасники Ради ЄС можуть тиснути, як можуть тиснути на Угорщину, якщо дійсно будуть анти-якісь українські гасла або, можливо, висуватися навіть питання на голосування? Ну, беззаперечно, ми вже бачимо елементи цього тиску з боку звернень депутатів. Це один з механізмів, я так розумію, цього потенційного тиску. І не тільки щодо головування Угорщини, а взагалі щодо будь-якого прийнятого, власне кажучи, рішення. Тобто таке право депутатів є на сьогоднішній день. Тобто механізм звернення. Крім того, дійсно, орган так чи інакше, в якому буде головувати, скажімо так, Угорщина, він є колегіальним. Тобто Угорщина буде першою серед рівних. А не, як то кажуть, як казав, старшим, а не босом цій ситуації так. Абсолютно. Тобто Угорщина перша серед рівних. І тому прийняти рішення, скажімо так, без загального консенсусу, вона все одно її представники не зможуть. Ось так. Тобто вони можуть коригувати, якось впливати на ситуацію. Ми бачили, що в межах демократичних систем, ну, наприклад, Сполучених Штатах Америки, поки спікер, скажімо так, не змінив пан Джонсон свого, скажімо так, вектору, ось на що це впливало. І, можливо, така ж подібна ситуація буде складатися в межах Євроради, власне кажучи. Але все одно це колегіальний орган, і тому Угорщина тут не зможе вже кардинально змінити, скажімо так, ситуацію. Андрію, чи має українське МЗС вибудовувати якусь нову риторику, комунікацію з Угорщиною зараз? Думаю, ні. Вони будуть вести той самий лінію діалогу, яку вели до цього. Будуть комунікувати, будуть послідовними. Да. Тобто, я думаю, що це будуть дуже часто, як ми бачили, зустрічі з представниками угорського МЗС, коли вони просто зустрічалися, але насправді КПД таких зустрічей був там майже нульовий, тому що це робилися якісь досить абстрактні заяви про важливість підтримки налагодження комунікації між країнами, це важливість вирішення питання щодо нацменшин на території Закарпаття і так далі. Але як ми бачимо, це насправді тут питання не готовності нашого МЗС, а питання, чи готові реально щось робити угорське МЗС. Тому що ми бачимо, що сьогодні наш МЗС готовий там піти на все, аби дійсно вирішити це питання, його закрити. І навіть сьогодні, незважаючи на те, що в нас є там максимально така патріотична риторика, ну, взагалі загалом по Україні, тобто навіть сьогодні наш МЗС готовий піти деінде там на певні поступки до певного компромісу, дійти з угорським МЗС. Але штука в тому, що угорське МЗС воно не хоче, воно хоче і висуває максимально, як значив колега, такі абсурдні вимоги до сьогодні до українського уряду, які виконати просто ну дійсно нереально. І тому думаю, що це розуміють наші представники МЗС, розуміє пан Кулеба і. В принципі, будуть робити те, що робили. Просто будуть комунікувати, будуть робитися якісь досить загальні заяви, але далі цього, думаю, нічого не піде. Тобто сьогодні всі розуміють, що реально комунікувати з угорським урядом досить важко, тому що в них є там загальна мета, і насправді ця мета там сьогодні не стільки там підтримка України, вирішення взагалі там війни там між нами і Росією. Це питання знайти нові економічні бенефіти сьогодні для Угорщини. Ми бачимо, що сьогодні Орбан робить усе для того, щоб не стільки підтримати Путіна, стільки підтримати власний свій режим, тому що, як зазначив колега, в нього досить багато популістичних заяв, для цих заяв потрібні гроші. Економіка Угорщини ці заяви дійсно реалізувати не може. Для цього йому потрібна підтримка Європейського Союзу. Європейський Союз надає підтримку, тому що є багато питань. Питання свободи слова, питання корумпованості, питання тих самих заяв Орбана, взагалі діяльності його режиму. І тут в нього, в принципі, є там два варіанти. Або піти на поступки з ЄС і дійсно робити країни більш демократичною, але тоді є загроза того, що він може втратити просто своє крісло, може втратити всіх людей, просто позбутися влади. Або другий варіант – це вести досить абсурдну політику і намагатися виторговувати, там, виклянчувати оці гроші з ЄС. І так, на жаль, поки там ЄС взагалі як інституція досить демократична і колегіальний орган, вони будуть з ним комунікувати. Тому що сьогодні виключати Угорщину з ЄС ніхто не буде. Комунікувати з ними потрібно. І, на жаль, це буде це вічне притягування каната, і Орбан тут буде постійно казати «дайте, дайте, дайте». Чи
чи можна очікувати, що наступні півроку за час головування Угорщини українське питання щодо євроінтеграції буде гальмуватися або хоч просто стояти на тому рівні? Ні, думаю, точно не буде, тому що Орбан зараз дійсно, казачі колега, в такій ситуації складній. Тобто він може дійсно піти повністю в таку типикову ситуацію, ну, просто закритися і казати ні-ні-ні, але він тоді повинен розуміти, що тоді ЄС не буде давати субвенцію до його бюджету. І це для нього стане максимально критичним. Він просто не зможе закривати свої програми, тоді вже в його там сторонників, це там агросектор, це там економічний сектор, середній клас, в них вже будуть питання до нього, а чому він себе так поводить. І вони, і цього Орбан дійсно побоюється. Більш того, ми бачимо, що сьогодні там позиція пані Урсули, позиція окремих лідерів максимально радикальна по відношенню до Орбана. Вони не бояться робити різкі заяви про його діяльність, про те, що він сьогодні поводить себе неправильно, дуже часто аморально. І я думаю, що Орбан це теж дуже сильно розуміє. І він буде вести себе, він буде, можливо, там робити певні популістичні заяви навіть щодо України, щодо припинення війни, щодо питання домовленості. А він буде це робити максимально обережно. Можливо, це буде робити навіть не він, а окремі представники його уряду, для того, щоб, скажімо так, прощупати ґрунт, зрозуміти дійсно, як на це відреагують, і далі вже намагатись рухатись. Тобто він хоч робить популістичні заяви, він точно не тупий, він досить хитрий, і він буде намагатися отак левіювати, щоб хоча б щось отримати трохи, можливо, більше, поки він має оцей, оці півроку. Тобто нова посада – це випробування, перш за все, для самої Угорщини? Так, да, насправді так. Тобто, зрозуміло, що сьогодні всі ті механізми, які сьогодні ЄС як інституція налагодили щодо підтримки України, вони будуть і далі рухатись. Можливо, там буде ще питання бюрократії, але як ми бачимо, питання бюрократії – це навіть не питання стільки там підтримки Угорщини, скільки взагалі складності бюрократичних процесів взагалі ЄС як інституції. І думаю, що Орбану потрібно буде насправді за ці півроку максимально підняти свій авторитет і хоча б якось відмити і відбілити себе від того, що він робив там попередні 2,5-3 роки. І оце дійсно буде такий дуже великий виклик для Орбана і для всього угорського уряду. Міністр Угорщини у справах ЄС Янош Бока, представляючи пріоритети уряду на наступні 6 місяців, підкреслив, угорське головування виступатиме як, цитую, «чесний брокер», прагнучи до конструктивної співпраці з усіма країнами, членами та європейськими інституціями, враховуючи сучасні виклики ЄС. Про що йдеться? Чесний брокер? Ну, намагатися лавіювати в цій ситуації і, як казав колега, виторговувати для себе щось. Тут я не вірю, насправді, в чесного брокера, тому що Угорщина досить часто просто тисла, скажімо так, здійснювала тиск на прийняття тих чи інших рішень на загальноєвропейському рівні. Щось їй дозволяло це робити, вони, напевно, певний час були, ну, скажімо так, не те, що орієнтовані повністю на Росію, але в Орбана було відчуття, що він не втратить цей зв'язок повністю, і Путін не буде настільки, скажімо так, ізольований і таврований через свою терористичну поведінку. Наразі Путін, по суті, є злочинець, персона нон-грата, і Орбан намагається, будучи чесним брокером, напевно, якось дистанціюватися від цієї ситуації. Тобто продемонструвати, що він, так, він, можливо, поганий для європейського, але він свій. Він свій, свій європейський політик, можливо, не зовсім такий, якого б його хотіли бачити, але все одно він, умовно кажучи, виступає за єдиний якийсь європейський простір. Хоча, знову-таки, повертаємось до того, що Орбан є класичним популістом і євроскептиком. І, в принципі, нічого такого, що не роблять інші євроскептики, в межах Німеччини, наприклад, або в межах Франції, він, в принципі, йде в цьому ж напрямку, так чи інакше. Тобто, якщо відкинути всі його оці реверанси в контексті Євросоюзу, які він іноді робить, то залишиться лише класичний правий популізм. Я в цьому сенсі хочу нагадати, що, знову ж таки, меседж Закарпаття не тільки меншини, а, по суті, меседж щодо території цього історико-географічного регіону звучить постійно. Причому то з уст Орбана, коли звучав, а з уст його міністрів, зокрема Сіярто,
Давайте знову цей момент пригадаємо. І це дуже-дуже, насправді, повинно Європейський Союз і нас хвилювати. Тому що цей меседж, він не зникає. Ось і Орбан, ну я розумію, що Орбан намагається качати, перш за все, свій електорат, тобто демонструвати йому таку лайтову імперськість. Владу на інших територіях. Вплив і владу десь поза. Угу. Але знову ж таки, давайте згадаємо, що він і нібито і не проти, знову ж таки, загальноєвропейських цінностей, коли це стосується грошей, перш за все. Тобто тут цей момент, він є абсолютно амбівалентним, і, скоріш за все, нічого принципово не зміниться. Ми будемо бачити невеликий рух від традиційного Орбана до Орбана більш відкритого, скажімо так, до діалогу. Хоча представники Угорщини вже наголошують на тому, що ну, на деякій деконцентрації питання України в межах Європейського Союзу. Тобто не відвлікти, а скоріш розгалужити ці питання для того, щоб, як він сказав, make Європейський Союз great again, як то кажуть. Ну, такий європейський трампізм, скажімо так, абсолютно лайтовий. Так. Головування Угорщини, яке почалось 1 липня, може, цитую, спричинити труднощі на переговорному шляху України до ЄС. Про це сказав голова Ради з питань співпраці з Україною, голова Комітету в закордонних справах Сейму Павел Коваль. Цитую, відомо, що угорці ставлять все нові вимоги в Україні, які де-факто не стосуються переговорів про вступ. Думаю, що це не зміниться з огляду на роль націоналістичних тем у внутрішній політиці Угорщини, особливо щодо питань прав меншин. Угорці будуть намагатися включити це в переговори в такий спосіб, щоб ефективно блокувати переговори. Але побачимо, може підуть іншою дорогою. За його словами, під час польського головування, яке починається 1 січня 2025 року, можливе прискорення, втім, додає, що багато чого залежить від України. Які ваші думки з цього приводу? Ну, щодо прискорення в період головування Польщі, ну, тут також є питання, тому що ми бачили з вами свого часу, що прихід Дональда Туска з одного боку, до, скажімо так, найвищої виконавчої посади, але з іншого боку ми бачили масштабні протести фермерів на кордоні, роздмухування цієї ситуації. А це не зникне, воно буде періодично виникати. І давайте не забувати про те, що ці настрої будуть підігрівати у внутрішньому порядку денному деякі проросійські політичні сили, зокрема Польська Конфедерація, з невеликим впливом, але все одно ось будуть підігріватися якісь страхи, тому інституційно так, головування Польщі з 25-го року, початку це дуже добре. Але з іншого боку, різких змін у цьому сенсі я не передбачаю, тому що з кожним окремим урядом в Україні своя, скажімо так, історія взаємовідносин, а Європейський Союз все ж таки залишається такою своєрідною конфедерацією, де повинно погодження бути з усіма, так чи інше. Так чи інакше. А ці суперечки, вони будуть виникати, і тому швидкого руху ми з вами не побачимо, на жаль. Хоча тенденції є до швидкого руху, до єдиного європейського простору, є заяви на загальноєвропейському рівні, є підтримка з боку пані Урсули фон дер Ляєн, але кожен окремий уряд повинен для себе визначити, скажімо так, пріоритети щодо України. Міністр у справах Європи Угорщини Бока не дав жодних підстав сподіватись на прогрес в переговорах про вступ України до ЄС, які Київ і Брюссель розпочали під 25 червня, що з військовою допомогою для України. Я думаю, що тут теж проблем не буде. Ми бачимо, що сьогодні і країни, там, лідери урядів ЄС намагаються розробити механізм постійної підтримки України, щоб не залежати не від внутрішніх питань бюрократії, не від питань підтримки з боку Сполучених Штатів Америки. Я думаю, що тут жодним чином проблем точно не буде. Ми бачили, що і до цього лунала заява про те, що наче ми не зможемо, нам не зможуть надати допомогу через те, що є позиція у, там, взагалі Орбану. Але потім ми бачили, що за день або навіть
навіть той самий день, коли йшло вже фінальне голосування, з Орбаном домовлялися. Це знову про те, що я заговорила з колегою, це питання просто намагатися щось тобі виторгувати більше, отримувати більше грошей. Тому що він розуміє сьогодні Орбан, що, знову ж повторюсь, через корупцію, через там його діяльність, йому вже не хочуть надавати гроші в рамках ЄС, доки він не буде проводити певні внутрішні реформи. Тобто там на сьогодні там питання виділених грошей навіть Угорщини таке саме, як сьогодні там, наприклад, вступ України до ЄС. Тобто ми виконуємо реформи, просуваємось, швидше вступаємо. Так само і сьогодні з Угорщиною щодо отримування транш від ЄС. Якщо там Орбан виконує певні, ну, в рамках реформ певні моменти, йому виділяють гроші. Якщо не виконують, гроші починають вальмувати, а якщо є певний там відкат в реформах, можуть взагалі не виділяти. І Орбан це розуміє, і я думаю, що тут точно проблем не буде. Якщо казати щодо питання там вступу до ЄС, якби насправді сьогодні питання угорських нацменшин було найбільш актуальним і важливим питанням щодо вступу до України до ЄС, тому це питання вирішили максимально швидко. Але ми повинні розуміти, що є питання економічної реформи, є питання податкової реформи. Дуже багато питань, в яких, на жаль, після початку повномасштабного вторгнення через інші важливі питання ми дійсно в деяких реформах відкатилися назад. І я думаю, що це сьогодні питання вступу залежить вже насправді здебільшого не стільки від країн ЄС, скільки дійсно від реформування деяких аспектів самої України. Це більш важливо. Михайло казав, що питання для голови в Раді ЄС – це перший серед рівних, так? От враховуючи цей момент, я думаю, Угорщина точно це розуміє, які обов'язки будуть і як вони будуть виконуватися з боку угорського уряду? Ну, насправді в нього суто організаційні питання. Він буде головувати, він буде проводити організацію, буде там, не знаю, розсилати план заходів. Да, план заходів, розсилати запрошення, буде таким секретарем, з яким навіть буде тиснути руку. Ну, буде формувати порядок денний. Деякі колеги там зазначали про те, що може бути проблема з формуванням порядку денного. Я думаю, що проблем не буде. Тому що, знову ж, Орбан боїться. Орбан досить трусливий. Він буде боятися інших більш сильних колег. Ми навіть можемо побачити, як він комунікує з пані Урсулою, і він її відкрито боїться. Я думаю, що навіть з головуванням питання формування там порядку денного точно проблем не буде. Останнє. Якщо зустріч Орбана і Зеленського сьогодні відбудеться, яких результатів очікуєте? Що це буде? Ну, вони, безумовно, позитивні вже в тому, що Орбан приїде чи приїхав. Тобто досі інформація, вона така, знаєте, амбівалентна. Це вже позитивний такий крок, який абсолютно виважений з боку угорської сторони. Ви розумієте, коли ти довго накочував деякі антиукраїнські меседжі, а тут ти з'являєшся знову ж таки в столиці України, то це добрий позитивний крок щодо не зближення, але хоча б деякого потеплішання, скажімо так, відносин з дипломатичної точки зору. А надалі будемо дивитися, насправді, тому що дійсно початок головування він вже де-факто стартував з 1 липня, власне кажучи, і які кроки надалі будуть робитися. Є заява, є цей «Make great again», але що до нього буде, власне, як то кажуть, додаватися? Я, знову ж таки, погоджуюсь з колегою, що суто така технічна організаційна роль Угорщини, вона буде пролонгуватися. Тобто якихось різких рухів їх не буде, але водночас на свій внутрішній електорат Орбан буде транслювати, ну, скажімо так, свою персональну велич в цій ситуації, ну, якусь, скажімо так, перемоги, суб'єктність в цьому процесі, ось він, його візити, власне, це також є елемент суб'єктності. Але водночас підспудно буде, власне, існувати оцей бекграунд заяв різних міністрів, представників і так далі, і чиновників від Угорщини, на які нам треба також зволікати, тому що вони часто проговорюють те, що Орбан не проговорює, власне кажучи. І те, що вони бажають меншої уваги до підтримки України, оце нам треба тримати в голові. Тому що цей момент може простежуватися, але тут вони бажають більше грошей, власне кажучи, які виділялися для Угорщини, для її реформування і таке інше. Тобто подивимось на мудрість європейських чиновників в цьому сенсі, наскільки оцей загальний правий поворот в межах Європейського Союзу, він буде, ну, скажімо так, дисонувати або навпаки грати в унісон з головуванням Угорщини.
цьому процесі, тому що, знову ж таки, повернемось до того, що Фідес, Орбан – це так чи інакше, це євроскептики. Хоча деякі ліберальні контексти ось звучали після виборів в Європейський парламент, тобто там ліберальний дискурс, він також в Угорщині зазвучав деяким сенсом. Подивимось. Я вам дуже дякую за цю розмову. Дякую, що ви завітали. Андрій Бахметів, Михайло Шабанов були цієї години. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.